Вітаю всіх, хто нас дивиться. Об'єднання територіальних громад Тернопільщини – це тема сьогоднішнього нашого ефіру. У нас в студії експерти і представники громад. Зокрема, експерти – це пан Григорій Монастирський, доктор економічних наук. Він у цій студії і в іншій студії, пан Михайло Лучко, теж доктор економічних наук. Вітаю вас і вітаю також представників громад. Це в нас у цій студії Лілія Лаврів, кандидат економічних наук, член робочої групи з формування Великоглибочецької об'єднаної територіальної громади. І в іншій студії пані Марія Сивак, член робочої групи з формування Великоглибочецької об'єднаної територіальної громади. Отже, панове, для початку в мене є запитання і до експертів, і до представників громади. Чи ви задоволені процесом обговорення того, на яких засадах ми формуємо територіальні громади на Тернопільщині? Будь ласка. Ну, насамперед хочу сказати, що цим процесом я є незадоволеним. Чому? Тому що вперше за роки незалежності до процесу об'єднання територіальних громад підійшли без участі науки. Тобто робоча група, яка сформована обласною радою, обласною державною адміністрацією, працювала над формуванням тих об'єднаних територіальних громад, але цей процес відбувався дещо кулуарно. Саме якість цього процесу формування нової мапи Тернопільщини була б тоді, коли б до цього процесу доєдналося активніше саме експертне наукове середовище. Які вивчали зарубіжний досвід, які багато років працювали над формуванням нових територіальних громад саме Тернопільського. Чому я нагадав про Польщу? Тому що в нас, власне, влада говорить про те, що багато хочуть взяти з досвіду Польщі, бо там ніби все пройшло успішно. А знаю, що ви теж вивчали досвід Польщі і знаєте, що там було успішно, що не дуже успішно. Досвід Польщі вивчав не лише теоретично по книжках, але і практично. І хочу сказати, що ідеалізувати адміністративно-територіальну реформу Польщі не можна. І не все не можна накласти на українські реалії. Чому? Тому що вона відбувалася, по-перше, в інших умовах, а по-друге, час, коли вона проходила, був дещо інший. І етапи, які проходили в Польщі, які в нас проходять зараз в Україні, вони не співпадають. Гаразд, про це ще поговоримо. Пане Михайле, ваша думка? Я прихильник такої теорії, що потрібно всі зміни в країні робити системно. Неможливо без такого системного підходу, як от сказав колега мій, без участі широкого кола не тільки громадськості, але і науковців, які можуть на певному етапі дати корисні поради, проводити любі зміни в країні. Але з іншої сторони, я тверезо дивлюся на ситуацію, яка сьогодні в країні. В країні йде війна. І чи на часі саме сьогодні проведення цієї реформи, і скільки потрібно для проведення цієї реформи коштів, мені дуже важко сказати. Ми добре знаємо стан сьогоднішнього бюджету країни, ми добре знаємо стан бюджету області і знаємо стан бюджетів територіальних громад. Гаразд, давайте нагадаємо собі і нашим глядачам основну ідею цієї реформи. Будь ласка. Насамперед, основна ідея цієї реформи така, щоб створити фундамент державності шляхом формування повноцінних, спроможних економічно і соціально первинних суб'єктів місцевого самоврядування, тобто територіальних громад. Яким чином планується це зробити? На основі об'єднання вже існуючих сільських, міських і селищних територіальних громад, для того, щоб вони, об'єднавши свій економічний, соціальний, культурний, інфраструктурний потенціал, могли б самостійно розвиватися. Гаразд. У вас є доповнення? Я хотів би також сказати, тут делегування йде і повноважень, і зміна функцій територіальних, адміністративно-територіальних громад. І, власне, більше буде покладено надій на те, що вони зможуть займатися більше місцевим самоврядуванням. І не тільки в плані прийняття різних виконавчих функцій, але й наповнення бюджетів. От в цьому головна ідея адміністративно-територіальної реформи – це делегування функцій для того, щоб
адміністративно-територіальні одиниці могли самостійно себе забезпечувати фінансами. Гаразд, дякую. Ну і зараз розглянемо певні питання, які стосуються власне об'єднання на громад на прикладі представників громад. Давайте зараз будемо так поетапно обговорювати. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, от громада ваша визначилася, так? Так. Щодо цієї реформи і своє бачення висловила. Яке це бачення? Так, я хочу сказати, що представляючи Великоглибочацьку громаду, хочу відмітити, що наша громада на громадських слуханнях визначилась із тим, що ми повинні бути перспективним центром об'єднаної територіальної громади із центром у селі Великий Глибочок, тому що ми маємо для цього всі підстави. Ми є колишнім районним центром, ми маємо відповідні кадрові ресурси, фінансові ресурси, маємо відповідну інфраструктуру, що є дуже важливо. І тому ми вважаємо, що ми могли би стати таким центром, навколо якого могли би розвиватися громади, і разом ми спроможні вирішувати питання місцевого значення краще, ніж це робиться на сьогодні. Таке питання. Ви підтримуєте ідею власне цієї реформи? Як представник громади? Як представник громади підтримую цю ідею. Справа в тому, що викладаючи систему місцевого самоврядування, я побачила, що навіть державні службовці в захваті спостерігали за тим, вірніше вивчали, які функції можуть виконувати громади, які вони мають повноваження. І вони казали, потрібно їхати до громад і їм пояснювати, що проста людина, що проста громада має багато управлінських функцій. І, напевно, на часі сьогодні якраз саме звертатись до тих громад, і тим більше функцій стане набагато більше, і на часі якраз їм розповідати про те, що ми спроможні, ми можемо вирішувати проблеми, які в нас виникають. Тому в контексті цієї реформи є, звичайно, і плюси. Хоча я погоджуюся з експертами, що тут є багато і мінусів. Пані Марії, скажіть, будь ласка, ви свою думку висловіть. От ви задоволені, власне, самою ідеєю реформи? Так, я так вважаю, що і воно так є насправді, що в нас вже частково, що в нас вже навіть, так можна сказати, візуально існує це об'єднання громади, тому що в нас дійсно середня школа, є автобус, який підвозить дітей, і в нашій школі навчаються діти із частини Зборівського району, з Івачева Горішнього, Івачева Долішнього. Тобто певними господарськими, в даному випадку освітніми питаннями ви вже пов'язані так, з кількома ми вже пов'язані, так, і населеними дійсно, пунктами. Так, ми вже пов'язані, і ми взагалі пов'язані такими, і не тільки тим, що у нас вже діти навчаються, але і з такими, можна сказати, такими корінними родинними зв'язками. В нас ці села споконвіку віків були так ніби єдналися. Входить автобус, який теж з'єднує наше село з, тим, з цими селами. Ну і я повторю, ще з багато родинних. Ну, я вважаю, що якщо наше село Великий Глибочок був колись районним центром, і потім було селище, і ми взагалі-то вже, можливо, у цих реформі пережили багато, але вже ми дуже хотіли, і наші жителі хочуть, щоб ми вже більше не помилилися, щоб ми все-таки продовжили ті традиції, які в нас вже є в нашому селі. Тільки навіть і мається на увазі ті культурні, національні, ці традиції все-таки Великого Глибочка поєднують ці всі навколишні села. Ну, пані Марія, ви раніше керували цим селом. Ви були сільським головою, так? Прошу. Ви були селищним головою так, села. Так. Отже, у вас є бачення таке управлінське. Скажіть, будь ласка, скільки населених пунктів могли би приєднатися до вашого селища? Скільки до нас вже приєдналися, вже фактично... Скільки могли би приєднатися? Могли би до нас приєднатися, я, наприклад, вважаю, що до нас могла приєднатися Біла, що до нас могли приєднатися Чистилів, Плотича, Горішні, Долішні, Івачів, ну, Ігровиця. Те, що ці села, які... І ми якраз би були б саме центром тих громад. Ну, але ми фактично, наша ця робоча група їздили по всіх селах. Ми були...
були на слуханнях. Ну і все фактично кожне село вимагає, щоб його населений пункт був територіальним центром. Але ми, наприклад, вважаємо, що ми повинні все-таки зважати на закон, на закони, які пише наша держава. Тому що згідно закону ми маємо все-таки найбільші переваги, на, щоб село Великий Либочок все-таки був адміністративним центром. Якщо дехто вважає, що в нас недостатньо коштів, то я це заперечую. Тому що якщо в нас платоспроможність нашої сільської ради 1,2, і ми, наприклад, були часи, що може і тяжчі, і ті 90-ті роки, то ми все-таки утримали і школу середню, ми утримали і садик, ми лікарську амбулаторію утримали, будинок культури. Ну і кінець кінців, навіть ми своїми, ну, частково своїми силами і коштами провели вже за існування української незалежної держави, провели газифікацію. Наші люди сильно працьовиті, люблячі, вони патріоти своєї держави, свого села. І ми все-таки надіємося, що все-таки ці наші державні мужі допоможуть нам і посприяють, щоб село Великий Глибочок був адміністративним центром і навколо нас об'єдналися всі сусідні села, які ми любимо, поважаємо і надіємося на них, що ми будемо з ними працювати. Гаразд, дякую вам. Але питання в мене таке. А яке у вас, ну, тобто, яка проблема у вас на сьогодні? Ви вже сказали першу проблему, що всі села, з якими ви спілкуєтеся, кажуть, що вони хочуть бути адміністративним центром. А який головний конкурент, тобто який з населених пунктів є головним конкурентом для Великого Глибочка? Ну, було так, попередньо таке було, ну, я сказати, що були на нашому районі були фактично байківці, рекомендували байківці зробити адміністративним центром, і щоб ми об'єдналися навколо байківців. Ну, фактично, байківці, ми маємо більше населення. Ну, байківці вважають, що у них, можливо, більший бюджет. Наскільки більший бюджет там? Але я маю більше доходів. Але я не так не вважаю, що вони мають більше доходів. Тому що все-таки вони незручно навіть всім селам, які навколо повинні об'єднатися навколо байковиць, незручно людям доїжджати. Більше таких треба затрачати коштів для, наприклад, для транспортного зв'язку. У байківцях немає школи, а в нас вже є все, що ми можемо сприяти розвитку інших населених пунктів. Отже, основний конкурент у нас байківці, але тепер і появилася Біла, тому що Біла теж хоче, щоб вони стали адміністративним центром. Но я надіюся, що все-таки ми знайдемо якусь таку мирну угоду, і те питання рішиться, ну, ясна річ, користь Глибочка. Я би так дуже хотіла. Дякую. Ну, хочу сказати глядачам, що ми запросили сьогодні тільки одну громаду, щоб на прикладі однієї громади почути усі проблеми в рамках обговорення об'єднання територіальних громад. Наступного разу ми, напевне, запросимо вже усі інші громади і вже будемо чути усіх. Але сьогодні для того, щоб можна було більше приділити часу обговоренню, можливо, критеріїв, за якими мали би бути чітко обговорені і прописані, для того, щоб не було оцих «ми хочемо». От ми зараз виявили головну проблему, і моє питання до експертів. Як цю проблему можна було би вирішити? Адже чи не варто прописати якусь таку суму конкретних критеріїв, де б от така велика кількість пропозицій не була? Бо виходить, що скільки є сіл, стільки й пропозицій адміністративних центрів. Отже, напевне, мали би бути критерії, які б відсікали якісь населені пункти, без яких вони не мали би можливості себе пропонувати. Бо я розумію, що складно буде вирішувати це питання. І врешті-решт воно буде вирішуватися, можливо, не завжди на користь людей. Будь ласка. Ну, насамперед, треба сказати, що в державі напрацьована Кабінетом міністрів України методика формування спроможної громади. Є в цій методиці і плюси, і мінуси, але вона є. Найголовніше, що цієї методики не завжди дотримуються, коли в нас визначають ці перспективні центри майбутніх об'єднаних територіальних громад. Взагалі, навіщо держава доручила обласним радам, обласним державним адміністраціям визначити ці перспективні центри? Яка ідея цього перспективного плану? Це своєрідна матриця, яка буде накладатися на майбутню карту області для того, щоб
не сталося так, що бідні громади залишаться поза бортом. Сильні між собою об'єднаються, а бідні громади ніхто не захоче до себе взяти. Але я вважаю, що визначальними критеріями, які могли б громаді давати право бути майбутнім центром, повинні бути критерії такі. Перший критерій – це адміністративний. Тобто вже виконання цим населеним пунктом певних адміністративних функцій. Чи це є центр сільської чи селищної ради, чи адміністративно-історичний критерій, коли даний центр був або за часів Польщі був центром Гміни, або за часів Радянської України був центром адміністративного району, якщо ми пам'ятаємо, за часів Хрущова у нас в області було 36 адміністративних районів, якщо я не помиляюся. Наступний критерій – це критерій економічний. Наявність певної економічної бази. Це і підприємницький сектор, і інші складові економічного потенціалу, які б могли дати основу для того, щоб даний населений пункт став центром економічного зростання. Потім критерій соціально-демографічний. Тобто наявність населення, яке б могло формувати цю основу майбутньої територіальної громади. Критерії соціально-трудові. Треба враховувати і вектори, тобто напрямки міграції, куди люди їздять на роботу, куди їздять отримувати певні освітні, інші якісь послуги, культурні послуги. Це треба все враховувати для того, щоб ці майбутні центри територіальних громад вимальовувалися об'єктивно. Не просто хтось сказав, я хочу бути, бо я маю зв'язки, я маю контакти, я маю вплив на і маю виходи в області для того, щоб моя громада стала центром об'єднаної громади. Звичайно, що суперечки завжди будуть. Тому що я пам'ятаю 1990 рік, коли я приїжджав до родини до Польщі, і там в деяких селах висіли польські прапори з чорними стрічками. Я питався, що у вас сьогодні день жалоби? Ні, це не день жалоби, тому що територіальна громада протестує, що вона не буде центром громади. Тому завжди ображені будуть. Але на то є держава, щоб показати, що вам буде краще так. І повинні бути настільки критерії ці виписані чітко, об'єктивно, щоб не було, щоб тих противників і цієї реформи, і противників визначення центрів територіальних громад, щоб у них не було аргументів, щоб заперечувати певні об'єктивні перспективи. Гаразд, пане Миколу. Пан Михайло. Я цілком поділяю точку зору колеги стосовно цих викладених ним думок. І вважаю, що все, що він сказав, можна об'єднати в такий короткий, в таку коротку фразу «адміністративно-територіальний паспорт громади». Потрібно такий паспорт побудувати і на підставі певних критеріїв визначати спроможність тієї чи іншої громади бути центром. Без такого паспорту, власне, дуже важко сьогодні про щось говорити. З іншої сторони, також поділяю точку зору, що при будь-якому розподілі є ті, хто задоволені будуть, і ті, хто будуть незадоволені. Але варто, мабуть, зробити так державі, щоб ті незадоволені під час проведення цієї реформи отримали такі преференції і такі позитивні моменти, що в них не було би бажання оспорювати проведення цієї реформи, власне, і отримати краще життя, власне, на це і направлена така реформа. Прихиляю також, схиляюсь до такої думки, що реформа буде йти дуже важко. Тому що психологічно населення ніхто не готував до цієї реформи. У нас усі реформи в більшості випадків буксують з причини того, що населення не сприймає і немає відповідної роз'яснювальної роботи стосовно проведення цих реформ. От якщо сьогодні провести таке соціологічне опитування серед сіл громади, чи вони ознайомлені, чи вони знають основні засади цієї реформи, чи людям відомо, які наслідки цієї реформи, чи для чого ця реформа проводиться, мабуть, результати будуть дуже негативними і не покажуть те, що в інформаційному плані ми наперед реформи спрацювали. Кожна реформа повинна мати інформаційну підтримку. Без неї, мабуть, вона приречена на негативний результат зразу. Одразу запитання до представників Великого Глобочка.
хто у вас проводив власне інформаційну політику з людьми? Тобто, хто повідомляв про те, яка ця реформа, що вона буде, що вона дасть? Чи були у вас великі збори, де все це обговорювалося? Так, звичайно. У нас були громадські слухання, на яких також проводилась інформаційна, роз'яснювальна робота. Але ми стикнулися з проблемою, що багато жителів Либочка не знають цієї проблеми. Багато жителів є інертними, тому що не прийшли на ці збори. Тому, звичайно, інформаційна, роз'яснювальна робота потрібна і не лише в нашому селі. Тому що в інших селах дуже часто ми чуємо... Ну, можливо, нам краще піти в інше село, яке має тільки одне, але велике підприємство, і там є тільки, але там хоча б будуть гроші. Тому інформаційна робота потрібна, її треба проводити з сусідніми нашими селами, нашими майбутніми партнерами, тому що ми також ми маємо гроші і будемо їх мати. У нас є Львівське підприємство Львівської залізниці. Коли буде податок з доходів фізичних осіб надходити в бюджет у розмірі 60%, це буде дуже великий, це буде дуже велика частка надходжень. Саме тільки від цього підприємства. Крім того, в нас є меблеві великі підприємства, деревообробний цех, оліярня. Ну, багато в нас дуже розвинутий підприємницький сектор, модернізується цегельний завод, і ще багато можна зробити, коли ми будемо дійсно розуміти, що це потрібно нам, нашим громадам, і ми будемо розвиватися. Але також ще хочу трошки повернутися до проблем методики. Справа в тому, що коли ми доводимо, що ми повинні, чи ми можемо бути центром об'єднаної громади, тому що ми відповідаємо методиці, нам тоді кажуть, але методика має рекомендаційний характер. Тому, якщо нас хочуть зробити частинкою громади, де центр майбутній перспективний не відповідає тій методиці, бо кажуть, там тільки гроші є, то тоді, кажуть, рекомендаційний характер методика має. І, відповідно, формування цього перспективного плану, де наносяться центри перспективних громад, є також недосконалим. І потребую на сьогодні і ще обговорення, і також не повинен порушуватись принцип добровільності. Тому що якщо нанесуть відповідні центри і не запитають громад, то це викличе потім масу емоцій, обурень. А нам ще треба буде об'єднувати навколо себе громади, тому що перспективний план – це хороша річ, це наш орієнтир, але потім треба буде, щоб добровільно ці громади згодилися входити. І працювати. Так, а вже сьогодні ведеться така кампанія проти цього об'єднання і проти того, щоб ми були центром. Тому ну, вам, значить, треба проводити кампанію, щоб ви були центром. По великому рахунку, це як вибори. Іде велика інформаційна боротьба. От, але щодо методики, можемо далі нашу дискусію продовжити. Тобто виходить, що, власне, сама методика стає причиною дискусії і непорозуміння. З одного боку, добре, що це рекомендація, тому що тоді ми нікого не примушуємо. З іншого боку, погано, тому що коли якісь аргументи мали бути чітко виписані, то їх зводять до того, що це рекомендація, а в іншому випадку будуть казати, що це... Що це там, основні критерії? От як цього уникнути? Як це можна було би вирішити? Найпростіше уникнути от цього... зараз в цій ситуації. Ну, в цій ситуації це забезпечення прозорості цього процесу формування перспективного плану територіальних громад. Його не треба зводити до загального заговорення, як це було в 2005 році, коли Романа Безсмертного вигнали його з його рідного району Київської області. Але людям треба чітко пояснити. Ви можете залишатися населеним пунктом, буде ваше село, можете мати свою сільську раду, але ви будете мати то-то-то. Ви об'єднаєтеся з даною громадою, ви отримуєте такі преференції, як пан Михайло чітко сказав, що треба такі аргументи сказати, щоб навіть противники цієї реформи її підтримували. А основне, що... Ця методика не повинна бути секретною. Наприклад, якщо визначено в робочій групі, в перспективному плані, що центром буде там село Іванівка, там, Петрівка, Сидорівка і так далі. Чому Іванівка, чому Петрівка, чому Сидорівка? Тобто чітко тобто треба ці аргументи сказати, повинні аргументи бути десь виписані, написані на якомусь сайті, так? Владному, так? Чи це обласна рада, чи це сайт обласної державної адміністрації, де це, ці аргументи виписані, де всі можуть з цим ознайомитися і зрозуміти. Свою позицію, гаразд. У мене, оскільки в студії є експерти-економісти, у мене таке питання. Чи не варто було би ще, я розумію, що це дуже велика робота, але обговорювати якраз от економічно-господарську перспективу цього перспективного
об'єднання громади. От є конкретна якась громада, так, де виходить 6-7 сіл, і одразу би можна було звернутися до когось фахівців, де хоча б приблизно були, обговорили власне модель майбутньої співпраці і вигоди. Для того, щоб справді знати. От, орієнтовний бюджет, орієнтовні вигоди. Своєрідний бізнес-план. Своєрідний бізнес-план, бо інакше, от я для себе тоді не розумію. Навіщо от об'єднувати, якщо я не буду в майбутньому знати приблизно, на що я повинен розраховувати, якщо я живу в цій громаді. Тобто я хочу бачити бізнес-план, де буду мати перспективу хоча б орієнтовних цифр. І ці орієнтовні цифри я зможу тоді порівнювати. І тоді буду розуміти конкретно, що чекає мою громаду. Пан Михайло. Це, власне, це питання, яке я хотів і піднести. Дякую за те, що ви дали мені можливість висловитися. Любий бізнес-план, він починається з витрат. Тут витрати на проведення реформи будуть складатися з двох таких частин. Перше – це безпосередні витрати на проведення адміністративно-територіальної реформи. Друге – це витрати, пов'язані вже з діяльністю нової, скажімо так, територіальної одиниці. І третє – ті доходи, яка та територіальна одиниця – отримає. Але, пан Михайло, погодьтеся, я зрозумів. Перша складова в нас – це витрати на проведення самої адміністративно-територіальної реформи цієї одиниці. Так, але навіщо тоді її проводити, якщо, наприклад, в економічно-господарському бізнес-плані вона програватиме іншій моделі? От тоді виходить, якщо не провести оцього, не зробити цього бізнес-плану, тоді навіщо її... Безперечно, це такий бізнес-план повинен бути, але він повинен розпочатися з прорахунку витрат на проведення цієї адміністративно-територіальної реформи. Власне, концепція проведення – це укрупнення. Потрібно буде позбавитися від лишніх функцій, які виконуються різними одиницями, так, і відтак отримати ефект, що дасть таке укрупнення. Мабуть, з цього потрібно почати кожній адміністративно-територіальній одиниці з прорахунку витрат на проведення цієї реформи і, власне, витрат уже діяльності та доходів. Безперечно, що ці витрати на проведення адміністративно-територіальної реформи, вони дуже важко їх сьогодні прорахувати. Але все ж таки, кошториси доходів та видатків бюджетних установ, в даному випадку сільських рад, дозволяють нам сьогодні це зробити. Мабуть, також потрібно розпочати роботу із консолідації таких кошторисів в частині як витратній, так і доходній. Тоді ми побачимо весь ефект. Чи справджується в нас ефект від проведення цієї реформи, чи ефекту не буде жодного, а тільки буде один негатив. Дякую, пане Михайле. Пані Лілія, напевне, якраз глибочок не кожному, скажімо, населеному пункту щастить, що там є економісти в цьому селі проживають. Ви проживаєте в глибочку і, відповідно, можете допомогти своїм краянам, допомогти от в такому розрахунку. Чи ви ще не приступали до такої моделі? Так, хочу вам сказати, що спілкуючись з суміжними громадами, ми неодноразово кажемо про те, що нам потрібен своєрідний бізнес-план нашої громади. Але ми розуміємо, що це процес трудоємний, і ми стикаємося з проблемою саме співучасті. Тому що деякі громади кажуть, ми визначимося, ми підемо до вас, коли ви будете нанесені центром. На перспективний план. Тому ми не можемо ще розпочати цю роботу. Щоб повноцінно її робити, нам, звичайно, треба володіти повною інформацією і співпрацювати з тими громадами. Є частина громад, які кажуть, ми згідні, ми будемо розглядати вас як перспективний центр, але хай вас нанесуть на карту. Тому поки що ми не можемо цього зробити, але дуже ми хочемо, і ми саме з цього почнемо. Якщо ми будемо співпрацювати з громадами, то тільки з того, що ми будемо складати бізнес-план нашої громади. У мене буде таке запитання. Чи прораховували ви взагалі витрати на саме проведення цієї реформи, от об'єднання адміністративно-територіальних одиниць в вашу територіальну одиницю? Чи прораховували ви такий показник, скільки потрібно фінансування сьогодні, щоб тільки провести реформу, початковий етап?
На жаль, навіть в обласній державній адміністрації не можуть сказати точної суми на сьогодні. І це є дискусійне питання. Орієнтовну суму говорять? Орієнтовно не говорять, тому що так і не визначено, який цей апарат буде, кого будемо утримувати. А я вже, якщо ви розпочинаєте будувати будинок, ви попередньо повинні би прорахувати, скільки вам буде коштувати фундамент, скільки вас піде на будівлю саму, скільки буде покрівля і скільки оздоблення цього. Ми по-українськи, то це зробить. Але ми, не прорахувавши витрат на проведення на таке будівництво, не знаємо, скільки ми, оце я говорю тільки про фундамент сьогодні. Я умовний приклад навів. Ми не знаємо взагалі економічної складової цієї реформи. Тобто, а сьогодні економічної складової... А сьогодні всі бюджети не є багатими, наскільки я знаю і володію, то вони дотаційними. І хто буде покривати ці витрати також на сьогоднішній день, ми не можемо сказати. Тобто економічної складової немає ні від держави, так? І звичайно, що і важко відштовхувати самим громадам, тому що їм це підрахувати, це добре, що якщо є фахівці, як пані Лілія в населеному пункті. А якщо фахівців немає, так це ще значно складніша процедура, тому що тут ще потрібно шукати фахівців. Тоді, пане Ігоре, може наступити такий випадок, що самі підготовчі роботи будуть коштувати стільки, що об'єднання територіальна громада не оплатить їх в майбутньому за років 10 чи 15. Ну, ми підійшли до головної, наскільки я розумію, проблеми. Тому що про неї якраз говорять найменше. А скільки все це нам буде коштувати? І чи ви хтось чули, де озвучували якісь суми? Я би хотів побачити ці суми. Перше хочу сказати, що всі чиновники, які виступали по цій проблемі, говорили, що це не буде багато вартувати. Чому перше? Перспективні центри об'єднаних територіальних громад визначаються так, з тим, щоб там вже були певні комунальні будинки, які в майбутньому можуть сформувати інфраструктуру владних установ цієї територіальної громади. Але все одно на юридичні витрати є. Тобто зміна юридичної особи, так? І печатка. Печатки, вивіски. Все це, а в нас іноді проєкт на будинок може коштувати більше, ніж сам будинок. Є в нас такі речі. Тому всі ці речі... В Польщі, коли проводилася ця адміністративно-територіальна реформа, це йшло за кошти Європейського Союзу. І кошти там були виділені на декілька мільярдів євро. З колегою, так. Дійсно, це були кошти Європейського Союзу. І скільки це були... Це, я кажу, співмірні кошти мільярд євро десь. Так, плюс-мінус. Мільярд євро пішло на адміністративно-територіальну реформу. Тобто це на оцей початковий етап. Початковий етап підготовки. Це спочатку, наприклад, якщо ми створюємо ці навіть нові органи громади, то їм треба дати якесь програмне забезпечення, комп'ютери. Не можна в старій сільській раді сьогодні сказати, ми називаємося центром громади і будемо надавати якісно нові послуги. В нас поки що ніхто не озвучив, скільки дадуть коштів населених пунктів для того, що вони це зробили. Наскільки я розумію, це буде йти за рахунок самого бюджет. Ні, держава обіцяє підтримку, якщо до 15 липня об'єднаються, але ми розуміємо, що а хто не об'єднається, то це буде їхня проблема. Але хтось чув, яка це сума буде виділена конкретній громаді для того, щоб це зробити? Ні, не чули. Немає цієї суми, не думаю. На жаль, такої суми немає ні озвученої, ні в бюджеті, вона також не закладена. І це парадокс цієї ситуації, який говорить про те, що такий підхід зразу веде до приреченості на проведення цієї реформи. От тут проблема, окрім психологічного фактору, об'єднання чи не об'єднання людей, хочуть вони чи не хочуть вони, економічна складова. І до неї потрібно підходити дуже тверезо. Гаразд. Пані Лілія і пані Марія, в мене тоді запитання до вас. От чи готові, напевне, ваші односельчани брати на себе фінансові витрати на початковий етап цієї реформи, а потім і на решту? От ви ще не обговорювали, наскільки я розумію, на громадських слуханнях? Обговорювали. І також задавали питання своїм односельчанам, чи готові. Всі одноголосно готові підтримати, допомогти і сприяти. І ми розуміємо, що це будуть кошти не тільки бюджету, хоча держава нам гарантує, і держава обіцяє виділити на інфраструктуру
певні кошти. Ну, в принципі, інфраструктура в нас як така є в межах нашої Великоглибочацької громади. Це вже є велика основа, тому що нам не треба буде будувати школу першого-третього ступеня, нам не треба буде будувати садочок. І ми можемо розподілити наші витрати вже для розвитку інших населених пунктів. Тому ці питання ми вже ставили перед собою. Ми також орієнтовно вже прораховували, що наш бюджет об'єднаної громади, до якої буде входити 15 сіл, поки що ми так прораховували, це 5,5 мільйонів. Але, знову ж таки, витрати ми ще до кінця не прорахували через те, що немає в нас плану, генплану. Так? Щоб закладати фундамент, ми маємо мати генплан. І, відповідно, про функції також сьогодні ще недосконало роз'яснено, тому не до кінця знають громади, які функції будуть брати на себе. Тепер в мене таке, будь ласка. У мене ще буде одне запитання до вас. Чи звертали ви увагу на такий факт, що можуть змінитися тарифи на житлово-комунальні послуги в зв'язку із об'єднанням територіальної громади? Тому що кількість населення зростає. Відтак, ви будете втрачати статус сільської місцевості. А сільська місцевість, вона має тарифи, відповідні на погашення житлово-комунальних послуг. Дякую. Ми звертали на це увагу, але хочемо сказати, що згідно законодавства статус села, село не втрачає навіть об'єднуючись в міську громаду. Тому це одна із наших переваг, порівняно, наприклад, з містом. Люди хочуть підтримувати село і сільську, об'єднання в сільську громаду через те, щоб не зросли тарифи, не зросла плата за податки земельні і так далі. Тобто, якщо територіальні громади будуть об'єднуватись навколо міста Тернополя, вони будуть втрачати статус сільських. Ні, статус відтак не будуть, тарифи не будуть мінятися. Статус село не втратить, але є небезпека, що, можливо, вже така об'єднана міська рада прийме рішення не на користь громади села. Бо звісно, тоді вже центр ради буде вже в Тернополі. А якщо всі будуть в селі, то відповідно будуть вирішувати на користь сіл. Тобто ми тут робимо помилку 2005 року, коли на обговорення кинули лише проект закону про територіальний устрій України. Не було концепції адміністративно-територіальної реформи, не було концепції реформи місцевого самоврядування. Так само сьогодні. Ми говоримо про об'єднання територіальних громад. Ми чітко не знаємо, як будуть формуватися місцеві бюджети, які функції будуть виконувати громади, які органи влади там будуть, як буде скільки виглядати, коштів на це потрібно? Як буде виглядати місцева державна виконавча влада. Тобто дуже багато таких питань. Скільки представників цієї місцевої державної виконавчої влади повинні бути в радах? Так, страшенно просто багато питань. Я не знаю, скільки. Ще одне питання: а що буде з місцевими виборами? Це вже. А що сьогодні буде з місцевими виборами? Вчора Верховна Рада прийняла, що вже блоками ми не підемо на місцеві вибори. Як тоді проводити місцеві вибори? Мабуть, це тоді потрібно внести і в такі законодавство зміни, які регулюють виборчий процес. Так, так, дуже багато запитань. Тепер, ваше головне питання, тобто вашої громади, це те, що ви сьогодні не занесені в перспективний план. Як вам домогтися того, щоб ви були занесені, скажіть? Певні кроки, які є перешкоди, певні кроки для цього ми вже робимо, тому що ми попросили адміністрацію про проведення додаткових консультацій. Ці консультації в нас були проведені. Поки що маємо надію, що на користь рішення буде прийнято на користь нашої громади, але боїмося, щоб так не було, що нас потішать, потім давай, ми проснемося. Давайте ще раз для глядачів. Ви хочете бути центром і ви хочете, щоб у вас було занесено перспективний так. план. Хто заносить перспективний план? Це робоча група? Робоча група Тернопільської обласної державної адміністрації. Ви туди звернулися. Які аргументи ви повинні робочій групі надати для того, щоб вони вас вписали? Ми їм надали аргументи, що ми відповідаємо всім пунктам методики по формуванню спроможних територіальних громад. І все це неодноразово ми подавали, обґрунтовуючи. І плюс ми додавали підписи жителів сіл, які хочуть до нас приєднатися. Бо в нас є також проблемою те, що десь сільський голова вирішив, що він ще не буде приєднуватись до Глибочка, чи не хоче. А громада дає підписи більшості жителів про те, що вони бачать себе в рамках нашої об'єднаної громади. Тобто ви такий своєрідний соціологічний підхід. Так, ми маємо рішення сесії, де підтримують і громади, і представники органів місцевого самоврядування. Ми також їх передаємо, ми це все формуємо документально. Скільки таких, давайте чітко, скільки є у вас громад, які готові вже до вас приєднатися? Чи це результат ваших
назвемо це, соцопитувань власних. Чи це є рішення сесії, чи це є хоча б слово, чи письмове, чи усне сільського голови? Так, в нас є вже з 15 громад, які ми бачимо в рамках нашої громади, крім нас 12 громад, готові об'єднатися. Тобто є оці, як я перерахував, чинники, так? Так. Тобто, чи рішення сесії, чи якесь опитування? Є рішення сесій, так, але в багатьох селах в нас є також підписи жителів про їхнє бажання до нас приєднатися. Крім того, зараз ще сільські ради вибрали собі такий спосіб. Вони не підтримують вже об'єднання на даний момент, але пишуть нам, що ми готові вас розглядати як перспективну громаду, перспективний центр, коли ви будете нанесені. Отак і пишуть, коли ви будете нанесені як центр. Тобто готові до вас приєднатися за умовою, якщо будете нанесені як центр. Тобто все впирається в рішення робочої групи. Так, ми це все фіксуємо, стараємося попадати якраз на цю робочу групу, на її засідання, щоб аргументувати. Який аргумент, чому ви ще до сих пір не нанесені? Ну, останній аргумент вже звучав, бачачи, що ми відповідаємо всім пунктам методики, вже кажуть, а хто до вас піде? Ну, чесно кажучи, до нас підуть, ми вже маємо, просто ми підписи маємо і маємо документально це оформлено, тому це не аргумент. Ну, але навіть вже таке ми чуємо. Гаразд, ми зараз зустрічаємося з певними адміністративними реаліями. Ну, звичайно, не будемо їх загалом обговорювати в деталях, тому що тоді ми, може, це зробимо. Ти маєш члени робочої групи? Мають бути члени робочої групи, і ми їх запросимо, напевне, на наступний наш ефір, де ми обговоримо ці нюанси. Але я би хотів вас, експертів, почути ваші думки. Наскільки мала би бути прозора оця ситуація щодо обговорення, хто має бути нанесений, хто не має бути нанесений, пане Михайле? Ну, я прихильник взагалі транспарентності, такої прозорості в подачі інформації. Мабуть, ви неодноразово чули в цій студії від мене, що якщо є якісь програми, покажіть, будь ласка, звіт про виконання цих програм, про ефективність виконання цих програм. Тобто тут питання відкритості і прозорості, воно зніме дуже багато негативу в плані проведення такої адміністративно-територіальної реформи. Але стосовно, от ще один момент, з вашого дозволу, я зупинюся на тому, як, власне, оптимізувати цей процес. Економіка, вона володіє таким оптимізаційними моделями на проведення тих чи інших розрахунків, на визначення тих чи інших факторів. І, мабуть, такі моделі треба і застосувати тут при проведенні адміністративно-територіальної реформи. Повинна бути система противаг, повинні бути чинники, які визначають перевагу тієї чи іншої адміністративно-територіальної одиниці, і чинники, які зменшують вагу тієї чи іншої адміністративно-територіальної одиниці. І, мабуть, тут варто все ж таки прислухатися до думок науковців, які все ж таки можуть розрахувати і встановити перевагу одного села, по-простому скажу, над іншим. Я не прихильник, я не є прихильником, я не мешканець ні одного села, ні іншого. І для мене, ну, ці і не села... було, мабуть, там, правда? Так, бував і там, і для мене ці села одинакові. Але все ж таки повинна бути якась обґрунтована методика, науково обґрунтована методика, яка покаже практичний результат. Ну, я прихильником є такий. Перше, так. Цей процес повинен бути обмежено прозорим. Що це означає? Тобто це ми його не повинні звести до рівня базарного обговорення. Тобто має бути експертне, грамотне обговорення. Друге, пам'ятаєте, ми дуже боялися закон про доступ до публічної інформації. Що то будуть органи влади робити, що всі захочуть щось довідатись. Є цей закон дії, що дуже багато запитів є, небагато, правда? І, по-третє, є ще такий інструмент, який використовується в зарубіжних країнах при об'єднанні територіальних громад. Є, наприклад, три перспективні центри. Великі Бірки, наприклад, Великі Гаї, Байківці, Глибочок. Проводиться, чи це буде місцевий референдум, чи це буде опитування плебісцит якийсь місцевий. І члени територіальних громад самі будуть визначати. Проголосують більше за Байківці – буде Байківці. Проголосують більше за Великий Глибочок – буде Глибочок. Тобто тут буде проявлятися форма прямої демократії. І, до речі, закон про об'єднання територіальних громад це дозволяє робити.
Ну так, звичайно. А закон про місцевий референдум немає, так. Це добре, але ми з вами говорили про економічну доцільність. Навіть якщо люди прорахують, проголосують, але прорахунки будуть інші, ну, тоді буде страждати ці громади. Ще одне такий, скажу, короткий аргумент, що економічна доцільність, навіть якщо якесь село стане об'єднаним центром об'єднаної територіальної громади перспективним, тобто це вже буде орієнтир для майбутніх інвесторів вкладати туди. Тобто економічна доцільність може з'явитися на перспективу. Зрозуміло. Що буде робити громада Глибочка на даному етапі? На даному етапі... Бо ми, так мовити, сьогодні розглядаємо поведінку вашої громади. Так? Ми з'ясували, що ви можете бути центром. Ми з'ясували, які у вас є ресурси. Ми з'ясували, які у вас є проблеми. Ми з'ясували, як ви працюєте з іншими громадами. І як ви працюєте в даному випадку з робочою групою. Скільки ви разів спілкувалися з робочою групою вже? З робочою групою ми дуже часто спілкувалися, але вже брали участь в двох засіданнях, і завтра буде ще одне засідання. Сподіваюся, тобто завтра ви, ми все-таки завтра сподіваємося для вас отримати. День. Ми кожного разу сподіваємося, що це визначальний день, але ці ще ухвалення рішень переноситься. Тому ми все-таки сподіваємося, що нас почують, наші аргументи почують. І ми просто зараз трошки втрачаємо час, тому що якраз коли ми маємо працювати з громадами, пояснювати їм, до чого ви витрачаєте сили на переконання робочої групи. Поки ми будемо, ми чекаємо, поки ми будемо нанесені перспективним центром, тому що інакше ми не можемо рухатись вперед. Але звичайно, ми будемо працювати з громадами, тому що ми повинні їм показати те, що ми можемо зрозуміти їх проблеми. Бо проблеми, наприклад, транспортного сполучення, автобусних маршрутів чи Стилова, ніхто краще не знає, як жителі Великого Глибочка. Чи, наприклад, проблеми школи. До нас приїжджають з Чистилова, з Білої, навіть з Тернополя до нас приїжджають діти. Але коли ми будемо об'єднаною громадою, ми самі будемо вирішувати проблеми, які виникають в сфері освіти, охорони здоров'я. Тому дуже багато є питань, які ми можемо вирішувати і покращувати наше життя. Тому над цим будемо, звичайно, працювати. Але нам треба долати цей інформаційний вакуум. Ну і рух, ми, звичайно, будемо рухатись вперед. Запитання до усіх. На вашу думку, за скільки часу ми зможемо отримати якийсь результат? І наступне, що зараз негайно треба змінити от в цьому процесі обговорення, формування, нанесення перспективного плану, для того, щоб ми наробили якомога менше помилок? Перше, до формування та об'єднаного плану територіальних громад, першим, що повинні були наші можновладці зробити, це внести зміни до Конституції України. Тому що поки що Конституція України не дозволяє такого об'єднання територіальних громад. Тобто цей процес, який зараз здійснюється, він поза межами юридичного поля. А тоді вже, якщо була політична воля, то вже в 2016 році ми могли би вже пробувати жити за нової моделі влади. Ну, виходить, якщо ми не маємо змін Конституції, то ми що, все це робимо намарно? Ну, якщо ні, ми не робимо намарно, але це як науково-політичні прожекти сьогодні виглядають. Пане Михайло. Ну, проведення адміністративно-територіальної реформи мені, як людині, яка більш практично дивиться на економіку, видається не своєчасним. Скажу чому. В країні війна. Ми маємо сьогодні економіку війни. Ми не можемо сьогодні дати ладу із бюджетом в країні. На проведення цієї реформи потрібні великі кошти. Відтак, я схиляюся до такої точки зору, що потрібно проводити попередню роботу, власне, відпрацювати методику проведення цієї реформи і зробити цю реформу прозорою, провести роз'яснювальну роботу і, так скажу, так по-простому, по-студентськи, стартанути з того року, коли в нас в бюджеті будуть закладені кошти на її проведення. Так, пані Віля. Ми також розуміємо всі ці проблеми, і навіть часто звучить думка про те, що, можливо, ця реформа ще буде відкладена, можливо, ще не будуть ухвалені остаточні рішення. Ну, але ми мусимо адаптуватися до обставин, які є на сьогодні, тому ми, власне, ініціюємо ці процеси. Пані Марія, ваші очікування? І що треба змінити кардинально вже для того, щоб процес пішов по правильних рейках? Взагалі-то питання, то це питання об'єднання територіальних громад дійсно
як вже мені попередники висловилися, воно розпочинається дійсно невчасно. Тому що основна причина то, що якщо ми сьогодні говорили про те, що щоб її почати, ми повинні закласти фундамент і знати, скільки нам потрібно коштів, ми цього не знаємо. Цього прорахувати ми суто, самі територіальні громади, вони підрахувати цього не можуть. Але люди теж, люди якось вони думають, так, ну, свої, мають свою власну думку, можливо, і не читаючи, навіть не читаючи цього закону. То для цього потрібно провести дуже ще велику роз'яснену роботу, довести до відома наших громадян, що це означає. І дійсно, треба якось, щоб нам, я завжди вважаю, щоб нам допомагали наші державні мужі це питання розв'язати. Тому що ми хоча ми не можемо і прорахувати, хоч ми вважаємо, що є сільські ради, які дійсно суто на дотації, є сільські ради, які, наприклад, наша Великолубчанська сільська рада робить вже багато років відрахування в бюджет. І якщо взяти нашу суто Великолубчанську сільську раду, ми частково, можливо, могли б утримати ті громади, тим більше, що якщо по згідно бюджету вважають, що освіта і медицина буде фінансуватися державою. Але все-таки я теж вважаю, що для цього потрібний і час, потрібно добре попрацювати, щоб не наробити помилок, і щоб ми потім не відчували і не робили себе винними, що ми були там чи ініціаторами, чи неправильно зрозуміли закон і неправильно довели до відома громадян. Я вважаю, що для цього ще треба всім попрацювати, щоб дійсно ця реформа відбулася згідно діючого законодавства. Раз, дякую. Ще питання до експертів. Скажіть, будь ласка, якщо ми беремо, наприклад, досвід Польщі, де була проведена така реформа, наскільки є великий відсоток самої реформи в успіху економічної держави? Ну, насамперед треба сказати, що якась частка цієї реформи є. Але Польща пішла дещо іншим шляхом. Вона зразу за роки відновлення своєї незалежності в посткомуністичний час відновила громади на первинному рівні. Тобто в 1990 році відновила гміни, не зачіпаючи рівень районів і рівень воєводств. Лише тоді, коли громади стали сильними, в 1999 році Польща проводить другий етап реформи. Тобто вони чекали 9 років. Вони чекали 9 років для того, щоб ці громади зміцніли, приймаючи законодавство, як говорив пан Михайло, для того, щоб це було все в комплексі, для того, щоб ці громади стали економічно спроможними. Тобто їхній тоді перший етап тривав 9 років. Так. І за допомогою Європейського Союзу. І Європейський Союз фінансував ці процеси. Допомагав фінансуванню. Тобто Польща докладалася, але основна частка була коштів Європейського Союзу. А зараз ми йде мова про фактично реформування, яке може призвести до хаосу, тому що ми чіпаємо рівень громад, чіпаємо рівень районів, трансформуємо систему районних і обласних державних адміністрацій. Бюджетів. Чи не забагато повноважень це не у нас? І відповідальності рішень. І тоді може вийти, що просто ми опинимося в певному владному вакуумі. Пане Михайло. Я хочу доповнити колегу про те, що в 99-му році Польща вже підписала договір про вступ в Європейський Союз, а вступила в 2004 році. В 90-му році була підписана асоціація, це на зразок того, що ми на сьогодні маємо. Без зміцнілих сьогодні територіально-адміністративних одиниць, які можуть принаймні левову частку покривати своїх витрат, така реформа може привести до відповідного погіршення бюджетного клімату взагалі в країні. Тому що сьогодні до сильних територіальних одиниць будуть підтягуватися дуже слабкі територіальні одиниці і дотаційні територіальні одиниці. І чи не буде в нас зворотнього ефекту? Що тобто сильніші, не буде в нас сильних територіальних одиниць, так, бо вони ставляться середньо сильними. Нас не зможе витягнути цих слабких. Перш за все, це економіка сьогодні. Без економіки, без підняття, без відкриття робочих місць. В нас більшість сіл депресивних сьогодні. Це не то, що в плані фінансово вони депресивні. Подивіться, чим займаються трудові ресурси в цих селах. Жінки на заробітках, мужчини займаються не тим, чим треба сьогодні.
підвищують сплату акцизного збору в країні. І це, без, такої реформи, перш за все, трудового потенціалу тих адміністративно-територіальних одиниць. Добре, ми провели таку реформу. І що далі? Чи забезпечить сильна територіальна адміністративна одиниця, нова створена, робочими місцями депресивні села? Бере мене сумнів на сьогодні. Бо ці робочі місця вже зайняті. Без економіки сьогодні, без піднесення економіки, без створення робочих місць. Реальних інвестицій. Без реальних інвестицій. Ми сьогодні надіємося на зовнішні інвестиції. Не буде їх. Нам треба чекати внутрішні інвестиції. Внутрішнього інвестора. Але не такого, щоб використовував землю, знищував дороги, а перш за все наповнював місцевий бюджет. Тобто давав працю не двом Джон Дірам, а принаймні 50 робочих місць. Ось тоді буде порядок. Ось тоді буде відповідна і робота по наповненню місцевих бюджетів, і ця територіальна реформа піде. Тобто, наскільки розумію, нам би був необхідний цей перший етап, який пройшла Польща. Так. Скільки би нам потрібно було років на цей перший етап? 9 років ми не мали, але років 5, мабуть. Це був би оптимальний час. Я вважаю, знаєте, ця реформа би пішла набагато швидше, якби закінчилась війна. Ми чомусь якось минаємо це слово «економіка війни». Пам'ятаєте, пане Юро, 2-3 роки тому я говорив вам про економіку війни, що ми повинні економіку перегрупувати на власне військово-промисловий комплекс і на подолання агресора. Без сьогодні кожен день коштує 60-70 мільйонів гривень для економіки України кожен день на війну. Чи зможе бюджет бідної країни це все тягнути? Дуже важко і дуже сумнівно. Так що я вважаю, що повинен бути перш за все такий попередній, безкоштовний етап проведення. Це підготовка рекомендацій, це власне вироблення стратегій, це відпрацювання механізму. Так, це підготовчий етап. А після цього, погоджуюсь з колегою, років 4-5, ми все ж таки, надіюся, дуже ідея, швидко переможемо. Ідея, яку дуже хороша, це проведення державно-правових експериментів. Попробувати так. Низку різних моделей. І це, до речі, безсмертно планувалося Івано-Франківській, Вінницькій і Луганській областях. Для того, щоб подивитися, а що буде краще. Тому що тут ми в аудиторії можемо говорити багато, а як воно буде на практиці? Подивіться, що натворили з медичною реформою. Подивіться, що натворили з реформою пенсійною. Подивіться, скільки ми вже змін вносимо в податкове законодавство і як кожен прем'єр хоче проводити податкову реформу. Щоб ця реформа не була такою ж, як всі попередні реформи за 20 останніх років незалежності України, я все ж таки хотів би звернути увагу на те, що власне підготовчий етап моделювання ситуації, такі симуляція таких адміністративно-територіальних реформ, вона повинна в обов'язковому порядку бути проведена. Ми експериментуємо на живому тілі, а експерименти все ж таки потрібно проводити в лабораторних умовах. Гаразд. Дякую усім за участь у нашій програмі. Сподіваємося, що до наступної програми буде менше запитань, на які немає поки що відповідей. Дякую вам за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!